Без газу, як не крути, у повсякденному житті не обійтися, вважає 94-річна жителька села Коротняни Варвара Крупченська. Адже добре пам'ятає часи, коли не було газу. З дровами, каже, не так комфортно, особливо у осінньо-зимовий період. Звісно, легше. Та де? Та з дровами кіно треба було класти в печку, щоб тут у духовці там все є спекло. А з газом легше, поставила, але йдеш обзирати кіло і готово. Аби газові труби довше служили і їх не поїдала корозія, що призводить до розгерметизації у 99%, газовики подбали про захист підземного газопроводу. Тут встановили нову станцію катодного захисту та оновили анодне поле. Ми сьогодні нашою службою встановлюємо аноди, які будуть захищати транспортну газотранспортну систему в цьому селі, і які під'єднуються до станції катодної мережею електро, і в майбутньому захищають труби від пошкодження, від корозії, від ушкодження в майбутньому. Зробили траншею, встановили аноди, які по технічним моментам встановлюються на глибину більше 2 метрів. І потім ці аноди обжимаються, питання потім підключається до мережі, і поле працює для захисту всієї мережі газової, яка знаходиться в цьому селі. Роботи комплексні, суть їх зводиться до того, що анодний процес змінюється катодним, і корозія вже трубам не загрожує, адже руйнуватися буде тільки анодний електрод. У результаті суттєво поменшує аварії, втрат газу та довше життя газопроводів. А сучасні технології дозволяють робити анодні поля компактними, кажуть фахівці. Закладаємо, скажімо так, деяку кількість анодів. В даному випадку раніше ми робили горизонтальну закладку, тепер ми маємо бурову установку і буримо 2-метрові шурфи і укладуємо туди вертикально аноди. Таким чином площа анодного поля, протяжність анодного поля може бути менша, що важливо в умовах щільної забудови в містах, наприклад. Загалом у Коротнянах газовики встановили 24 таких заземлювачі, що допоможе захистити 6 кілометрів газових підземних труб. Це вже 7-е анодне поле, яке «Закарпатгаз» змонтував цього року на території краю. Окрім Ужгородщини, оновили станції катодного захисту на Мукачівщині та Свалявщині. Варто нагадати, газовики проводять заходи із забезпечення електрохімічного захисту газопроводів, як і низку робіт з модернізації та ремонту газових мереж, за кошти, які споживачі сплачують за послугу з розподілу газу.